Москва продовжує збройні провокації в Азовському морі, далі блокує наші торгові порти, викрадає українські цивільні судна. Ми повинні протистояти цьому. Треба розширити санкції проти Росії, судитися з агресором по лінії морського права. Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк виступив за посилення санкцій проти Росії ще наприкінці травня, після початку зупинок торгових суден. Україна має успішний досвід національних санкцій проти агресора. Цього літа з ринку Молдови пішли фактично дві великі російські авіакомпанії. Це результат рішення уряду Яценюка в 2015 році про закриття транзитного авіапростору. Ще мінімум три російські авіакомпанії відтоді взагалі збанкрутували. Ось як треба відповідати на ескалацію. Намагаючись дестабілізувати ситуацію в Україні, Росія пробує створити хаос і штучний сепаратизм в приморських областях. Ми вимагаємо, щоб СБУ знищила терористичне підпілля Росії, раз і назавжди відвернула загрозу антиукраїнських заворушень, збройних провокацій та терактів.